Коли бачиш ціни на паливо та запчастини, виникає думка пересісти на маршрутку. Але після першої ж поїздки швидко попускає. І з'являються думки, як же ж зекономити, не відмовляючись від власного авто. Ми розкажемо прості, але дієві способи, які дозволять вам їздити з комфортом і економно. Регулярно проходьте техогляд. Кожна машина, як людина, потребує догляду, тому не нехтуйте регулярним технічним оглядом для свого авто. Адже будь-яка, навіть незначна несправність, якщо ігнорувати її, тягне за собою збільшену витрату палива. Наприклад, занедбаний двигун з'їдає на 20% більше. Ще одна з розповсюджених причин перевитрати палива – забруднені або зношені свічки запалювання. При зношеному електроді або підвищеному нагарі на ньому суміш буде загорятись з перебоями. Перевитрата палива може вирости і вдвічі. Користуйтесь якісним паливом. Заправлятись якісним дешевим пальним – сумнівна економія. Зараз ви платите, може, і менше, а от заправлятися стали частіше, помітили? А ще частіше стали бувати на СТО. Прислухайтесь до свого авто, пальне якої заправки йому подобається. Намагайтесь заправлятись лише у перевірених місцях. Так ви будете впевнені у якості пального, що у подальшому вбереже вас від витрат та ще й ремонту авто. Економічний режим їзди. Досвідчені водії радять при їзді на дальній відстані «прилаштуйтесь за фурою». Зниження витрати палива відбудеться не тільки завдяки дії законів аеродинаміки, але й тому, що авто за фурою їде так само, як і вона. На рівномірній і часто відносно невеликій швидкості, без різких прискорень і гальмувань. Підтверджена економія на ваших дорогах ледве перевищує 10%. У такого способу є й недоліки. У водія в цьому випадку обмежений огляд, а якщо він рухається між вантажівками, то при обгоні інше авто цілком може перелаштуватись прямо в нього. Звільніть багажник. Якщо у вас на даху встановлений багажник або внутрішній багажник машини забитий, то це суттєво впливає на витрату палива. Чим легша машина, тим менше бензину чи газу їй потрібно. Тому краще все ж таки придивіться до наповнення свого багажника і відкладіть те, без чого можете обійтись. Також не забувайте і про те, що заради економії варто вимикати у машині усе зайве. Наприклад, протитуманки і кондиціонер. Бо на двох вони здатні витратити паливо на 15-20%. До речі, і відкриті вікна змушують вас платити більше. Під час руху на швидкості 50 км на годину вони приводять до перевитрати палива на 8%. Втім, ці нескладні способи здатні зекономити ваші особисті кошти. Тож заощаджені гроші ви зможете витратити на себе, родину та задоволення, а не на черговий літр палива. Спробуйте скористатись нашими порадами, і ви побачите зміни у своєму гаманці.